Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Триває підготовка до нового сезону вирощування рослин. І якщо насіння, з якого ми ці рослини будемо вирощувати, ми вже замовили і навіть отримали, то сьогодні на часі поговорити за основні добрива, за допомогою яких ми будемо вирощувати гарні рослини з цього насіння. Основних добрив буде 3. Звісно, загалом в природі існує дуже багато добрив і можна ще щось додавати сюди, але основні, які знадобляться майже 100%, 3 основні добрива. Я буду розповідати на прикладі бренду добрива Майстер, але немає різниці, тому що головне ми будемо звертати увагу на формулу, з якої складається то чи інше добриво. І в залежності від складу, ви вже будете розуміти, що потрібно для рослини. І перше добриво, яке знадобиться рослинам в розсадному стані, це добриво з великою кількістю фосфора 13-40-13. Тобто 13 азоту, 40 фосфору, 13 калію. Саме завдяки такої кількості фосфору ми допоможемо молодій рослинці наростити добре розвинену кореневу систему. І до того ж фосфор – це енергія. За допомогою цієї енергії рослина має можливість швидко розвиватися. Перше добриво, друзі, 13-40-13 або подібні формули. Головне, щоб збільшена частка була саме фосфору. Друге добриво, яке нам знадобиться, воно називається ще універсальне добриво. Чому? Тому що в таких добривах універсальних в рівних частинах азот, фосфор, калій. В нашому випадку це буде добриво з формулою 20 азоту, 20 фосфору, 20 калію. Або 18, 18, 18, або 16, 16, 16. Яке добриво у вас є? Ось така формула знадобиться нам всередині періоду вегетації рослини. Перша фаза розвитку розсада, друга фаза від розсади до початку плодоношення. І ось саме друга фаза від розсади до початку плодоношення нами буде застосовуватися в переважної більшості саме універсальне добриво. Але є нюанси. Я зараз не заглиблююсь в ці нюанси. Ми з вами домовились, що стисло розбираємо основні добрива, які нам знадобляться. І третє добриво – калійне. Воно нам знадобиться, коли вже піде у нас налив плодів, тобто плодоношення. Треба запам'ятати, головне, що калійне добриво використовуємо в останній фазі розвитку рослин. Або в плодоношенні однорічники, або підготовка до зимівлі, якщо це багаторічні рослини. І формула цього добрива або 3 азоту, 11 фосфору, 38 калію чи щось подібне. Це якщо добре розвинена в цілому рослина, тоді зменшена частка азоту. Бачите, 3 азоту всього. Або якщо кущик недорозвинений, тоді можна використовувати іншу калійну формулу. 15 азоту, 5 фосфору, 30 калію. Завдяки 15 цьому азоту ми ще трішки будемо підштовхувати загальний розвиток кущику. Ось 3 види основні. Також, якщо немає, я б радив вам до початку сезону мати монофосфат калію, це безазотне фосфорно-калійне добриво, яке буде потрібне, можливо, при вирощуванні розсади, щоб затримувати витягування розсади за нестачі світлу, таке буває, тягнеться розсада, саме монофосфатом можна затримати. Або коли треба вивести рослину швидко зі стану жирування, також безазотним монофосфатом виводимо. Або під час наливу плодів монофосфат калію також допомагає покращити смак плодів і збільшити їх налив. Так що раджу хоча б трішки мати монофосфату калію. І ще добриво, яке потрібно бути, бажано, щоб воно було, це кальцієве добриво. Кальцій потрібен рослинам протягом всього періоду вегетації. Після висаджування розсади на постійне місце, приблизно через тиждень, ми вже проводимо перше підживлення саме кальцієвим добривом. І потім йдемо протягом всього періоду вегетації з періодичністю приблизно 2 тижні. Через 2 тижні такі кальцієві підживлення ми проводимо. Без кальція рослини набагато гірше розвиваються.
Ось такі добрива, за які я хотів в цьому відео розповісти, які нам знадобляться за вирощування рослин. Якщо є потреба в цих добривах, звісно, посилання я залишу на кожне з них в описі під цим відео. Від 200 грамів можете замовити, і Тетяна Вікторівна швиденько вам їх надішле. На цьому відео завершую. Бажаю вам всім гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.